п'ятниця, 31 січня. В ефірі «Деталі» у студії Лейла Абасова. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Не розминулись на перехресті. О 5 ранку на Гагаріна легковик протаранив карету швидкої. Від удару санітарна машина відлетіла на кілька метрів та перекинулась на бік. Водія легковика з травмою ноги забрали до лікарні. В швидкій були водій та медпрацівник. Вони не постраждали. Хто винен у зіткненні, з'ясовує поліція. Вночі на з'їзді з Південного мосту Лоб-у-Лоб зіткнулись дві автівки. Volkswagen вилетів на зустрічну смугу і врізався у Toyota. Від удару постраждали двоє пасажирів. Чоловіка з черепно-мозковою травмою та жінку госпіталізували у Мечникова. Усі школи на карантин. У Кривому Роті з понеділка призупинять навчання на 2 тижні. За останній місяць у місті на грип та ГРВІ захворіли понад 12 тисяч людей. З них більше 8 тисяч – діти, кажуть у міському управлінні охорони здоров'я. Дитячі садки та виші працюватимуть у звичному режимі. За цей тиждень звернулося за медичною допомогою з симптомами на гострі респіраторні вірусні інфекції 6448 осіб, що перевищує статистичні дані за минулий тиждень на 140,5%, а епідемічний поріг перевищено у 2,4 рази. Що стосується дитячих садочків, розуміємо, що дитячі садочки, дітки маленькі, залишатися діти в садочку вдома самі не можуть, тому припинити освітній процес в дошкільних закладах ми не можемо. Саме тому в дошкільних закладах ми будемо продовжувати превентивні заходи. Всього в області на карантин вже закрили 174 школи. Без цигарок, кальяну та вейпів рекламу нікотину треба сховати. Таке звернення дніпровських депутатів подали на розгляд до Верховної Ради. Якщо його підтримають, знайти та купити пачку цигарок буде складніше. Чи допоможе така ініціатива? Ольга Михайлова дізнавалась. Кожен восьмий підліток в Україні палить. Ще вдвічі більше тільки збираються. Пані Альона каже, щодня, ведучи сина до школи, проходить повз кілька тютюнових лавок. А рекламу цигарок та електронних випарювачів на великих білбордах важко не помітити. У нас в сім'ї ніхто не курить, і хотілося б, щоб дитина, в принципі, була обмежена від цієї інформації. Тобто ми тільки підтримуємо, щоб він не бачив цього. Він бачить, як мінімум, слухає. Да, в глаза там мелькает, то есть, ну, я думаю, что, конечно, что-то откладывается, что это, для чего это. Міські чиновники запропонували всю шкідливу рекламу сховати, аби не зваблювати тих, хто не палить. Щоб не було відкритої реклами. Мова не йде про заборону в даному випадку, а про те, що той, хто вже палить, він в будь-якому випадку знайде собі можливість купити. От. А ті, хто ще не палять, особливо це молоді люди і підлітки, вони мають шансів, менше шансів почати палити і почати прилучатися до цієї дуже шкідливої звички. Зараз тютюновий кіоск виглядає ось так, доверху заповнений пачками цигарок. Та якщо ініціативу підтримають, дізнатися, що в магазині продають тютюн, можна буде лише поцікавившись у продавця. Містяни погоджуються, мовляв, така кількість реклами лише підштовхує дітей до покупки забороненого. Для дітей реклама сигарет – це плохо, тому що вони бачать інформацію красиву, красочну, і вони думають, що це добре, це треба робити. Тому я за те, щоб убрали. Психологи ж додають, боротьба з палінням таким способом ефективна лише, якщо підліткам дадуть альтернативу. Свято місце пусто не буває. Нужно на это место положить что-то другое. Картинок о здоровом образе жизни. Что такое здоровый образ жизни? Это спортзал, это правильное питание, это экоэкология. То есть вот это, этих картинок нету. До такої ініціативи вже приєдналися і в інших областях. Реклами тютюну немає і за кордоном. Її заборонили у більш ніж 20 країнах світу. Ольга Михайлова, Євген Лопатниченко та Євген Дрозд. Деталі. Проти об'єднання жителі Троїцької громади вийшли на мітинг під стіни обладміністрації. Люди не хочуть, аби їх приєднували до Павлограда. Кажуть, 2,5 роки тому 5 сіл створили громаду. І за цей час відчули переваги децентралізації. А приєднання до міста зупинить їхній розвиток, впевнені люди.
Ми вже були в районі, і ніколи бюджет рівноцінно не розподілявся. Нам, вибачте, от такою народною мовою попадало лише те, що протікає крізь пальці. Зараз ми відчули, що ми можемо жити. Відремонтовані дитячі садочки, утеплені, відремонтовані школи, зведено нову будівлю їдальні у Троїцькому, є поліклініка. Павлоград поглине. Цих коштів від нашої громади, достатньо Павлограду, щоб дві труби каналізаційних прокласти і покрити десь, просмолити кришу. А за ці кошти, які ми заробляємо в громаді, ми можемо функціонувати як самостійна громада. Нараду з цього приводу в обласній адміністрації призначили на понеділок. Силовики рятують життя. У Дніпрі Збройні сили України, Нацгвардії та рятувальники долучились до волонтерської акції та здали кров для поранених з фронту та онкохворих. Людмила Литвиненко продовжить. Голова не кружиться? Ні. Шуму в ушах ні? Немає. Олександр – військовослужбовець Нацгвардії України, а ще донор із досвідом. Кров здавав більше 20 разів. Дійсно, ряд моментів, яких треба виконувати, не вживати алкоголь за 2-3 дні, за час до цього не палити. От що розказали, треба їхати. Все, я готовий завжди. Сьогодні Олександр разом із побратимами здає плазму крові. Саме із неї виготовляють препарат «Альбумін», який необхідний пацієнтам з онкологією, опіками чи бойовими пораненнями. Це, по-перше, очищення організму кожного військовослужбовця. По-друге, визнання аналізів для того, щоб знати, що ти здоровий по всім параметрам. Ну і по-третє, звичайно ж, це надання допомоги. Одна плазма – це одне спасене життя. Плазма – це жидка частина крові, в якій дуже багато білків різних фракцій, імуноглобуліни. І плазма є єдиним істочником для виготовлення препаратів крові. Донори здають у нас від 650 мл. Плазма – це фізіологічна доза, максимальна доза – це 800. На відміну від цільної крові, плазму можна здавати частіше – кожні 2 тижні. Для Дарини це вже друга процедура з початку року. Дівчина працює у ДСНС. Ні, це не боляче. Бажаю усім долучатись до донорства та, звичайно, приходити і не боятись нічого. Сьогодні у центрі зібрали більше 30 літрів плазми крові. Вона знадобиться пацієнтам військового госпіталю, обласного кардіоцентру та дитячої клінічної лікарні. Людмила Литвиненко, Владислав Смичков. Деталі. Байери роблять замовлення, шопери на низькому старті, а модниці – в очікуванні. Які вони – нові тренди весни та літа? Про час зухвалих і сміливих експериментів говоритимуть сьогодні у «Гранях», головні тренди у мейкапі та перукарському мистецтві, про головні мастхеви 2020. Долучайтесь до опитування на нашій сторінці у Фейсбук. Чи стежите ви за тенденціями у моді? У коментарях на сторінці 34-го телеканалу чекаємо ваших запитань нашим експертам. Імідж-стилісту, ювелірному бренд-іміджмейкеру, авторитетним професіоналом з візажу та перукарського мистецтва. Відповіді отримаєте о 19-й в ефірі програми «Грань». А у нас на цьому все. Наступний випуск деталей о 18.30. Також шукайте новини на сайті 34.ua. До зустрічі!